Ця історія почалася 10 років тому. Саме тоді Віра Бочар почала свою подорож у світ ляльок і створила першу тільду «Різдвяний янгол». Саме її на цій виставці немає, однак кращі зразки, зроблені руками майстрині, тут є. Сама рання, «Дикий захід», потім «Еліза» та «Бірюзовий блюз». В експозиції кілька групових інсталяцій – «Дует Кет» і «Ласунки» – «Дівчинки з цукерками». Образы, это, знаете, они приходят как-то так непроизвольно, вот что-то, может быть, какие-то воспоминания, может быть, какие-то события, или увиденные там какой-то сюжет из жизни подсмотренный. И работа, она, конечно, очень кропотливая, но она приносит такое удовольствие, потому что вот, чтобы сделать куклу, мастер должен быть и художником, и парикмахером, и пошить одежду, сделать обувь, то есть практически все-все-все мастер делает сам. Майже кожна лялька має власне ім'я – Есмеральда, Дженна або Тетяна, Євеста – римська богиня сімейного вогнища та осіння прогулянка – годинник, лялька, мотоцикл. Много кукол, прекрасні костюми, ну, виставка доставляє радість. Коли дивишся на роботи Вірини, на кукли, піднімається настроєння, починаєш мечтати, хочеться творити. Хочеться піти. Вот, очень прекрасна робота. Майстриня Віра Бочар ділиться не просто власним мистецтвом, а ще історіями, які вклала у свої роботи. При всій її такій тонкій душевній організації, у неї дуже глибока життєва філософія. Філософія в кожній роботі, дуже продуманий тонкий підхід. Це завжди, знаєте, для зрителя це завжди дуже важливо. Не просто зроблена робота, у роботи є історія, у роботи є глибока філософія. Шов книжних почуттів, наче забуття та чумацький шлях – найновіші роботи майстрині. У них – дитячі спогади авторки «Українське село», «Нічне небо», «Зорі» та «Світла смуга шляху». Як і стародавні чумаки, Віра Бочар у постійному русі йде вперед і не знає, що буде далі. Та майстриня має надію, що ляльки, як стародавні обереги, супроводжуватимуть її на цьому чумацькому шляху. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал «Зет».